Що відбувається сьогодні на Грушевського і взагалі в державі, це гідна реакція вільних людей на узурпацію влади. Коли влада всупереч Конституції, всупереч здоровому глузду, незаконно ухвалює закони в Верховній Раді України, то в людей не залишається іншого вибору, як вийти на вулиці і захистити свої конституційні права, захистити Конституцію України. Український народ захищав свої конституційні права у конституційний спосіб, тобі ж мирно. І мирна акція протесту розпочалася 21 листопада, як ми всі знаємо, шляхом мирного протесту, шляхом висловлення своєї незгоди з політикою держави. І коли мирний протест був фізично знищений, тобто було побито дітей, ну, відповідно, реакція суспільства була адекватною. Знову ж, це реакція вільного суспільства.